Засідання виконавчого комітету Смілянської міськради 22 жовтня розпочалося з чергового скандалу. Підприємці міста знову прийшли до посадовців вже з вимогою видати на руки рішення виконкому, що скасовує заборону на торгівлю промисловими товарами та роботу закладів громадського харчування до 20:00. Вчора було рішення, все, видайте його, будь ласка, дайте рішення. Навіщо чекати сьогодні, завтра, післязавтра, якщо вчора вже 13 членів виконкому проголосували за чітке конкретне рішення? Хто відповідальний, хто його повинен підписати? Чи нехай це рішення підписують ті 13 членів виконкому самостійно? Дивіться, це рішення, яке було вчора, проєкт рішення, він є, навіть не рішення, це був проєкт рішення, обговорений тут, вже зі слів присутніх. Була сформована, ну, якби, черновий варіант цього проєкту рішення. Я там розумію, ми його коригували. Як черновий, якщо за нього проголосували. Але за його проголосували, рішення є. Ну, його ніхто не готовив. Воно створив, це рішення виникло тут, на засіданні, виконкому. І записали доповнення. Це треба було надрукувати. Тільки надрукувати і підписати, все. Це треба півтора дня, щоб надрукувати? І ми прогарантували. Ви пам'ятаєте, скільки ви там вчора закінчився? Пам'ятаю. Скільки санкцій, тому що є оформлення. 16:30 чи дня. Часу було предостатньо для того, щоб його доробити. Получається просто якась така ігра непонятна. Вчора всі члени проголосували, рішення прийняли, а видите ли, не підготовили письменно. А скільки ж часу треба? Під тиском людей представники влади таки підготували, завізували дане рішення виконкому і пообіцяли відстоювати його на рівні області. Не обійшлося і без скандалу під час розгляду питань порядку денного. Зокрема, палкі суперечки вкотре розгорілися навколо проєкту рішення щодо виділення 2 мільйонів поворотної допомоги комунальному теплопостачальному підприємству. Ці кошти мали сплатити НАК «Нафтогаз України» в рахунок реструктуризованого боргу за газ. У підприємства нема ні одної гривні, щоб платити ці борги. У калькуляції у тарифі є зарплата, електроенергія, вода, газ і все. Оцих боргів немає. Тому, якщо ще не виконкому хочуть, щоб тепло було запущено, я прошу, сльозно прошу, проголосуйте за це. У цьому році тільки комунальне підприємство заплатило 4 мільйона, по мільйону 34 рази, по мільйону 34. І в тому році двічі. Із своїх коштів це вийшло 7,4 мільйона. Ми вже віддали все, що могли. Нема. А ви депутатам розказуєте, які ви не будете працювати, а не нам розказуєте. Незаконні рішення приймають. Вам скільки прийняли рішень, вам все мало і мало. Так кожен місяць це не нам мало. Кожен місяць буде і буде. Було і буде далі. Поки не пасні борги. Реструктуризованих ще 40 мільйонів. І він кожен місяць 1,34 мільйона. Да. Це не підприємство, блін. Що депутати не збирались? Вони давали зобов'язання. Члени виконкому кивали в бік депутатського корпусу, а тепловики запевняли – грошей нема, газу не буде. А відповідно і початок опалювального сезону у місті під зривом. Адже саме лише рішення про його початок може так і залишитися на папері, бо в разі несплати боргу НАК не дасть смілі номінації на газ. Та якщо і почнуть топити без номінацій, доведеться платити вдвічі більше за розбаланс. А це черговий борговий зашморг. Та члени виконкому цього разу були непохитні. З надією, що зібрались востаннє за цієї каденції, вони проголосували лише нагальні питання. З усім іншим порадили розбиратися новим депутатам та міському голові, котрим сміляни висловлять довіру на виборах 25 жовтня.